Я не казав, що ми збираємо мільйонну армію. От я був в спринті. Тут треба нехай дарують мої англійські мови. Вона в мене не є рідною, тому я дякую, що ми з вами українською спілкуємось. Тому що там трошечки я міг не так використати слово падіж чи там цей, і тому було сказано, що ми збираємо. Я чітко формулюю, ми маємо сьогодні в секторі безпеки та оборони сьогодні мільйон людей в тому чи іншому спосіб під штиком. Що це мається на увазі? Збройні сили України, включаючи територіальні підрозділи територіальної оборони, Національна гвардія, прикордонна служба, Національна поліція, ДСНС, Служба безпеки України, а також силові підрозділи НАБУ і так далі, так далі. Повістка – це не означає, що тебе забрали в армію. Це означає, прийди, будь ласка, в центр комплектації, або ти не стоїш на обліку, давай перевіримо, а далі буде перевіряти. Може, ти якраз і той, що потрібний зараз, тоді тебе мають право призвати під час воєнного стану, або скажуть, що йди, ти в резерві. Або, друже, а чого ти не став на реєстрацію? Наприклад, є обов'язок, згідно до закону, якщо ти поїхав з Києва до Одеси, ти маєш там прийти і стати на облік. Деякі не робили цього. Хтось не знав, а хто б спеціально цього не зробив. Ну, насправді приховано, скажімо так, щоб його не могли знайти. Тому йде людина, добрий день, от повістка, прийдіть і далі перевіримо. Іноді це робиться як покарання за щось, там, порушення режиму. Оце я точно проти цього. Я вважаю, що це дурня повна. Це слово можете зберегти в інтерв'ю. Це дурня. Тому що служити в країні і захищати країну, це точно не має бути покарання. Сьогодні я в місяць витрачаю весь свірічний бюджет Міністерства оборони. В місяць. Основні дві лінії витрат – це додаткове винагорода до грошового забезпечення, а друга велика стаття – це на озброєння. Якби наше ПВО не працювало, то, повірте мені, жаху і страхіття було б кратно більше. Коли я кажу кратно більше, я маю на увазі, що 50% ракет, які летять в наші з вами міста, вони збиваються нашими ПВО. Тобто з кожних 10 5 збиваються. Це середня статистика. Якщо поспілкуєтеся ви з, наприклад, системою захисту в Ізраїлі, то вам фахівці скажуть, що 80% вони гарантують захист, але не 100%. Не існує 100% системи захисту, наприклад, сьогодні від, я вже англійську мову, cruise missile and ballistic missile, значить, крилатих ракет та балістичних ракет певного виду, наприклад, таких як калібр. Конкретний наказ президента готувати Генеральному штабу плани про деокупацію всієї України, включаючи окуповані території, з 2014 року. Це конкретний наказ. Мова і не може йти про конкретну наступальну пресу, тому що я не є генерал. І ми про це домовилися з паном Залужним, що я не вчу його воювати. І президент, до речі, не вчить воювати. Президент ставить політичні завдання, а військові фахово готують ту чи іншу кампанію. Якщо наші партнери будуть продовжувати нам допомагати, вже абсолютно без сумніву, що вони допомагають переможцю, а не поразнику. Вони ж раніше вважали, що ми в поразці закінчимо, за 3 дні здамо Київ. І тому нам з вами не дуже сильно допомагало, тільки підтримували. Але коли вони повірили, що перемога за Україну абсолютно реалістичний план, вони захотіли стати співучасниками цієї перемоги. А як приїхали всім відомі хаймерси, то ви знаєте, коли ми дуже точно, дуже чітко попадаємо в їх склади, де вони ховають, зберігають і так далі, і центри командні, це починає змінювати картинку бою дуже суттєво. І я маю надію, що додаткові хаймерси, додаткові М270 МЛРС, які вже 3 заїхали і будуть ще від наших партнерів. Ну, я вже не кажу про Чорне море, ви знаєте, деокупація острова Зміїни. Можу вам розкрити вже секрет Полішинеля. Там були застосовані якраз сучасні технології, а плюс українські сучасні технології за крейсером Москва, ви знаєте, панує тепер Бог Нептун український там за допомогою його друзів-гарпунів. От, все це зроблено, і це аж ніяк не акт доброї волі. Вони накивали п'ятами звідти. Чи можливо контрабанда з України в Європу? Можливо. Сигарети ж возять, цигарки. Наші з вами умільці в Карпатах, якщо навіть автомат Калашникова вивезуть, я вірю, що це можливо. Але вибачте мені, що вивезуть?
артилерійську установку «Цезарь» або «777», яка важить десятки тонн, чи краба 40-тонного. Ми що, ідіоти, замість того, щоб воювати, будемо вивозити на базар, казати один краб, до нього в довісок «Цезарь» йде. Ну це ж дурня, ну повна. Мало того, це сучасна зброя, яка має в собі GPS-трекери, які наші партнери абсолютно легко можуть відслідковувати. Тому якщо раптом і дійсно в зворотньому напрямку через польсько-український, румунський чи словацький кордон ви побачите, що їде військова техніка, то це будуть тільки два випадки. Перше, це на ремонт ми веземо щось, що потребує ремонту, яке не можемо зробити в Україні. А другий варіант – це залишки російських танків, буків, панцирів, які я везу на виставку або в Варшаву, або в Прагу, або повезу в Берлін, або кудись.